хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні, всечесні отці, достойні брати-семінаристи, дорогі брати і сестри в монашестві, улюблені діти нашої церкви в різних куточках України і світу, достойні наші патріарші, парафіяни нашого патріаршого собору тут у Києві, дорогі в Христі брати і сестри, Христос воскрес! Цієї неділі ми продовжуємо з вами слухати Слово Боже, осердям якого є символ води. Пригадуйте, минулої неділі ми з вами споглядали Христа, який підняв із довголітньої хвороби розслабленого чоловіка. Чоловіка, який чекав на новий імпульс з життя. Той імпульс, який міг отримати в старому заповіті через воду, яку буцімто ангел зворушував. А тут сам Христос своїм словом надає йому нове життя. Сьогодні ми бачимо Ісуса Христа у Самарії, біля стародавньої криниці, яку патріарх Яків збудував своїм потомкам і передав як дорогоцінну спадщину. Цікаво, що джерело води у засушливому кліматі Святої Землі завжди було пов'язане із якимось досвідом спілкування людини з Богом. У тій країні вся вода приходить з неба. Якщо немає дощу, всі джерела водні пересихають. Більше того, патріархи старозавітні будували криниці як певний меморіал, певну пам'ятку особистого досвіду спілкування з Богом, якого вони пізнали, як того Бога, який оживляє. Криниця як символ Бога, що є джерелом життя. Ці криниці у тих засушливих країнах, які передавалися як скарб з покоління в покоління, як спадок, були особливим місцем соціального, суспільного життя. Часом здалека приходили люди із своїми отарами для того, щоб серед посухи, серед пекучого сонцестояння отримати ковток живої води. Цікаво, що біля тих криниць зустрічалися люди з різних племен, з різних народів. Більшість старозавітніх патріархів зустріли своїх дружин біля криниці. Тож криниця як простір спілкування, місце зустрічі людини з людиною, але особливо людини з Богом. І ось Христос приходить і там сідає біля криниці. Цікаво, що всі події, які описує Іван, відбуваються як певний рух. Одні люди приходять до криниці, другі відходять, а Христос залишається на місці. Начебто переспівуючи історію старозавітніх зустрічей народів, які шукали ковток живої води. Тому недаремно Христос починає говорити із жінкою, долаючи усі перепони, які тогочасні культури між собою встановлювали. Юдеї вважали самарян за зрадників своєї національної релігійної ідеї. І тому напитися води від жінки-самарянки для юдея – це було знаком величезного сорому. А Христос першим
звертається дивним словом: «Дай мені напитися». Але справді, спраглою у тій історії є жінка. Ми бачимо тут Ісуса Христа як образ криниці, небесної криниці, яка у собі носить живу воду, яка тамує спрагу за вічністю, за вічним життям. Цікаво, що коли жінка говорить про живу воду, в тогочасному мовному середовищі це означало протічну воду. Бо та вода, яка застоювалася, вона ставала нездатною для того, щоб бути використаною для пиття. А тут Христос говорить про якусь глибшу живу воду. Воду, яка не просто є протічною, але воду, яка у собі має зародок вічного життя. Той зародок, який тамує спрагу, яку насправді у глибині душі відчуває кожна людина. Тою живою водою, яка носить зародок життя для людини, є Дух Святий. А справжнім джерелом є наш Отець Небесний. Отець, який перебуває у Сині, виливає на людину живу воду Духа Святого, тамуючи її спрагу. Ковток тої води тамує спрагу, яку вовіки людина не буде більше мати. Цікаво, що розмовляючи із жінкою, вступаючи першим у діалог, Ісус Христос наче розкриває не просто її життєву історію. Він дає їй напитися живої води, не з криниці Якова, бо вона лишає свої глечики, вона щось більшого несе в те самаріанське місто. Несе вістку про те, що вона зустріла Месію, Христа, зустріла джерело, з якого напилася вічної води. Тут начебто нам Євангеліє розкриває, що кожна людина була сотворена як посудина, у яку Христос, Господь, Творець і Спаситель, хоче вкласти джерело живої води. Той, хто у собі має те джерело, не матиме спраги повіки, а навпаки, ріки води живої течуть з його нутра. Ось до якої благодаті сьогодні кожного з нас кличе Свята Церква. Ми можемо зачерпнути живу воду життя, благодаті Духа Святого у наших храмах. Цікаво, що з перших віків християнства святі престоли, на яких звершуються таїнства Христові, оці церкви називали фонс сіджілята, отой запечатаний ключ живої води, з якої витікає безсмертя. А ми, люди, приходимо, щоб під час кожної нашої божественної літургії напитися тої живої води і у собі понести її у світ. Той, хто питиме ту воду, яку я дам, не матиме спраги повіки. Ці слова якось по-особливому звучать в контексті місяця травня. Це такий особливий місяць, коли все оживає. Коли є таке відчуття, що ось те джерело життя б'є ключем серед довколишнього світу, довколишньої природи. Цей місяць наша церква традиційно посвячує Пречистій Діві Марії. Тій, яка у собі звершила те Боже Слово, яке сьогодні нам проголошується у Святому Євангелії.
Це про неї і до неї скаже Гавриїл у Благовіщенні. Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього оттінить тебе. Це вона була першою, яка повірила. Тобто, яка насправді прийняла у себе цю живу воду благодаті Духа Святого. Це вона нам породила джерело життя нашого Спасителя Ісуса Христа. Це вона, яка у повноті відкриває дар, зміст дару божественного материнства. А відтак, кожна матір в постаті Пречистої Діви Марії знаходить взірець для наслідування, знаходить свою небесну матір і покровительку свого власного материнства. А ми вірні бачимо Пречисту Діву Марію як та, що є благодаті повна, від якої до нас по сьогодні течуть ріки води живої благодаті Духа Святого. Тому сьогодні ми її величаємо, особливо молимося за нашу батьківщину, матір. Молимося за те, щоб в Україні сила життя перемогла силу смерті. Це їй, під її материнський покров, з давніх давен ми вручаємо наше українське військо. А особливо сьогодні молимося за перемогу нашого народу над російським загарбником, агресором і окупантом. Жива вода, яка витікає з лона Пречистої Діви Марії, сьогодні оживляє все, є ковком того життя вічного, за яким усі ми є спраглі. Той, хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. Сьогодні ми в Україні і на поселеннях святкуємо особливе свято – свято Матері. У всіх наших храмах ми сьогодні особливо молимося за кожну українську матір. Найперше, ми дякуємо Богу за те, що посилає дар материнства нашому народові. Ми молимося за наших дівчат, які готуються до материнства, за наші подружжя, за їхню готовність співдіяти з Богом в дарі нового життя для нашого народу і для нашої церкви. Дякуємо тим жінкам, які не бояться викликів і тягарів свого високого материнського покликання. Ми особливо сьогодні молимося за тих матерів, які готові віддати своє життя за своїх дітей. Свято Матері є найбільш улюблене свято у наших громадах, на поселеннях, за кордоном. Бо ті матері, які ще задовго до війни були змушені виїхати на заробітки для того, щоб забезпечити жертвою особистої праці і життя краще майбутнє для своїх дітей, в цей день матері так особливо відчувають близькість до своєї батьківщини, до своїх дітей. Так відчувають, що в любові до їх дитини є зміст життя матері. Сьогодні ми особливо хочемо молитися за тих матерів, які змушені в часі війни були покинути свої домівки і своїми діточками сьогодні перебувають далеко від рідного дому. Нехай до них сьогодні лине наша молитва звідси, з нашого Патріаршого собору. Сьогодні материнство, як Божий дар, є під великою атакою і викликом сучасної глобалізованої культури. Бо так багато жінок сьогодні бояться бути матір'ю. Часто
радше готові зректися свого материнства в ім'я своєї кар'єри, бізнесу чи інших приземнених людських планів. Ми бачимо, як навіть в нашій державі намагаються торгувати материнством. Ми вперше почули в останні роки поняття сурогатного материнства або можливість виношувати плід поза тілом матері. Ці нові виклики глибоко ранять те святе, велике покликання, яке Господь дарує українській жінці. Але особливо ми сьогодні хочемо молитися, бути поруч, обійняти по-людськи і по-християнськи тих матерів, чиє материнство зранила ця жорстока війна. Тих матерів, які сьогодні моляться за своїх синів і дочок, які воюють на фронті. Просять, щоб Господь Бог, Пречиста Діва Марія, зберегли їх діточок від вбивчої руки ворога. Ми сьогодні разом тривожимося, молимося з тими матерями, які плачуть день і ніч через те, що їхній син чи їхня донька знаходяться у ворожому полоні. Собі уявіть біль мами, якій повідомили, що її син чи її донька пропали безвісти. Та бідна мама навіть не знає, як молитись за свою дитину. Чи вона є ще серед живих, чи серед померлих. Але хто може втішити плачучу матір, у якої війна забрала, вкрала її дитину? Ми сьогодні особливо хочемо в нашому соборі молитися за матерів наших загиблих військовослужбовців. Я сьогодні особливо вітаю серед нас у цю спільноту матерів наших загиблих героїв, яка гуртується довкола нашого патріаршого собору. Дорогі матері, прийміть сьогодні поклін, повагу і молитву за вас, вашої матері церкви. Ми сьогодні, споглядаючи фотографії обличчя ваших загиблих дітей, віримо, що вони є в руках Божих біля джерела вічного життя. Ми віримо, що вони сьогодні є причасниками остаточної перемоги, яка є перемогою над смертю. Ми віримо, що вони живі. Віримо, що вони в Божих руках. Що вони біля цієї криниці вічного життя, яким є наш воскреслий Христос. Ми віримо, що один день ви усі, і ми разом з вами ще раз з ними зустрінемося. Зустрінемося там, у вічності, біля престолу Всевишнього. Нехай Пречиста Діва Марія, наша Небесна Мати, яка породила до вічного життя у Христі кожного з нас, сьогодні заопікується кожним і кожною з вас. Нехай сьогодні прийме усі ваші молитви, які ви приносите до Господа Бога у тому святому храмі. Ми просимо, Мати Божа, благослови українську жінку даром материнства. Мати Божа, заопікуйся кожною українською матір'ю. Подаруй той день, щоб на обличчя нашої мами знову повернулася усмішка. Пресвятая Богородице, спаси нас! Христос воскрес!